Чи визнають результати виборів усі учасники перегонів і як зміниться ситуація до другого туру? Результати президентських виборів обговорили в головному політичному ток-шоу України «Головна тема – вибір». У чому особливості цьогорічної виборчої кампанії? І чи потисне переможений руку переможцю? Політичні пасьянси в сюжеті Катерини Федотенко. День виборів. До закриття дільниць та оголошення результатів екзит-полу 5 хвилин. В ефірі каналу «Україна» стартує головне політичне шоу «Головна тема – вибір». Ми в прямому ефірі. Добрий вечір. Гості студії – міністр юстиції Павло Петренко, керівниця громадської мережі «Опора» Ольга Айвазовська та двічі прем'єр Арсеній Яценюк. Вони першими аналізують попередні результати голосування. На екрані дані національного екзит-полу. Зеленський – 30,4. Порошенко – 17,8. Арсеній Яценюк зауважує, результати несподівані, проте це і є прояв демократії. Треба привітати з тим, що перше, ми пройшли перший етап демократичних виборів. Друге, тренди зрозумілі. Третє, ми вже маємо фіналістів. Четверте, фіналіста ми будемо мати чітко тільки тоді, коли Центральна виборча комісія на своєму засіданні оголосить після підрахунку голосів. За лічені хвилини з'являється реакція політиків, котрі, ймовірно, проходять у другий тур. Нинішній президент Петро Порошенко, виступаючи в штабі, наголошує, ця кампанія стала для українців перевіркою на проєвропейськість. Я дуже дякую тим, хто сьогодні не залишився вдома. Хто сьогодні, незалежно від того, за кого ви проголосували, сьогодні зробив внесок в вільне волевиявлення українських громадян. Ви продемонстрували, що ви є відповідальними громадянами, які точно вболівають за майбутнє своєї держави. Ще раз, як президент і як громадянин, я дякую кожному з вас. Іспит Україна склала успішно, і 21 квітня ми теж блискуче справимося з завданням захисту волевиявлення. Володимир Зеленський разом із командою перед десятками телекамер уперше бачить на табло результати екзит-полу. Екзит-полів багато, переможець один. Дякую всім. Це тільки початок. Ми не розслабляємося. Нам все одно з ким бути во втором турі. И мы, честно говоря, я не знаю, мне уже сказали, что есть какие-то там фейки, мы с кем-то уже договариваемся, объединяемся. Мы ни с кем не договариваемся. Мы молодые люди. Мы не хотим, честно говоря, видеть все то прошлое в своем будущем нашей страны. Вот и все. Перший тур виборів пройшов без грубих правопорушень і масових фальсифікацій, кажуть гості студії. Вагомий результат Зеленського Арсеній Яценюк пояснює протестом проти теперішньої політичної системи. Це вибори між політиками і неполітиками. Ми побачимо, як українці за 3 тижні приймуть рішення, за кого голосувати, як голосувати. Але вони вже сьогодні прийняли рішення. І це дуже серйозний і хороший сигнал. Це можливості для країни. І це можливості для політичного класу довести свою доцільність, довести свою професійність і довести те, що ті, хто мають відповідні знання і досвід, повинні керувати країною. Якщо це для політичного класу не вдасться, це буде потрясіння, це буде певна криза, але після кожної кризи завжди йде виздоровлення. Яценюк зауважує, виборці мають усвідомити, беруть на себе й частину відповідальності за державу у стані війни. Тому у другому турі проголосувати треба свідомо, а для того, щоб виборці визначилися, слід провести дебати між кандидатами. Той, хто не піде на дебати, той уже програв. Або тобі нема що сказати, або ти боїшся. А якщо тобі нема що сказати і ти боїшся, значить ти слабий. Вважаю, що дебати повинні бути обов'язково. І тут дуже важливо, щоб ця політична боротьба не перейшла в політичну війну. Країна сьогодні воює на зовнішньому фронті проти російської агресії. Тому політична боротьба – it's okay, це нормально. Але не допустити політичної війни. Готуватись до того, що треба потиснути руку переможцю президентських виборів. Сьогодні перед пресою кандидати ще не з'являлися. Прес-центри штабів зранку згорнули, їх відкриють за 3 тижні. Другий тур 21 квітня. Катерина Федотенко, сьогодні канал «Україна».